Я думаю, що добре буде. Я буду теж участвувати у виборчому окрузі. Більш-менш задоволені. Не все. Багато хто чекали від нього більшого. Задовільно, так повинно бути. То, що в його силах, він потихеньку робить. Зразу не може все зробити. То, що запущено все. Нормально, ліпшого нема. А як на цей час. Він виконав свої обіцянки? Не всі. Наперед ніхто не знає, що буде. Стадію роботи Порошенка, ну, тяжко вказати. В такий час воєнний, він бізнесмен, він підприємець, він хазяїн, скажімо, в першу чергу. В других умовах, мені здається, було б в нього супер. Ну, на даний час не ті обставини, де він себе міг проявити. Так собі. Мало смотриться, мало ділиться. Ой, дуже важко поки що оцінити, дуже важка ситуація в державі. Можливо, міг би зробити більше, але так що я оцінюю позитивно.